Надзвичайна ситуація сталася пізно вночі. На той момент на території підприємства перебувало двоє робітників і охоронець. Власне, останній і повідомив надзвичайникам про те, що в приміщенні зерносушарки обвалилися стіни. Утім, дізнатися, що спричинило обвал, журналістам було вкрай важко. На територію, де сталася трагедія, ЗМІ не пустили. А от правоохоронці від будь-яких коментарів категорично відмовилися. Вибачте, ми трохи зайняті. Скажіть, будь ласка, що тут відбувалося? Що тут сталося? Працівникам час вийду, не скажу, так. А кримінальна справа якась порушена? Ні, ну, я вам сказав, що поки займаються, да. Я вам ще нічого не готовий сказати. Що стосується надзвичайників, то і тут нашій знімальній групі не одразу вдалося отримати коментар з приводу нічної надзвичайної події. Ну не треба в вікна влазити, дивитися все. То вікна влазить. Позвоніть до начальника, дасть питань нема. Ми ж до цього що маємо? Ви, виходить, нас своя робота, вас своя. Правильно. У вас своя робота, так. Що? Оберігати що? Нам запобігати, допомагати і спасати людей. Зрештою, староконстантинівські рятувальники все ж погодилися коментувати ситуацію. Щоправда, чомусь із визначенням причини трагедії плуталися. Наші до чого ті завали образувалися? Ну, буде встановлено причину вибуху і надзвичайної ситуації буде встановлювати спеціально створена комісія. Тобто це все-таки був вибух? Не готов сказати. Ну, от ви кажете, що причину вибуху? Причиною надзвичайної ситуації буде встановлювати спеціально створена комісія. А що... попередня? Попередня я вам також не можу сказати. Пожежі не було. Не одразу на камеру розговорився і керівник місцевої екстреної медичної допомоги. Неохоче, та все ж повідомив про стан постраждалих на момент приїзду швидкої. Був виклик по адресі Кривоноса 3. От, виїхала швидка, через 5 хвилин була на місці пригоди. Звідти був евакуйовано хворого і доставлено приймальне відділення. Другий був знайдений о 8-й годині, вже помер. Першому 26 років, другому 35. Перший з політравмою був доставлено приймальне відділення, в свідомості, а другий вже був... Згодом ситуація трохи прояснилася. Правоохоронці все ж прокоментували події. Щоправда, зробили це на офіційному сайті власного відомства. За даним фактом, відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 272 «Порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою Кримінального кодексу України». Обґрунтовано говорити про причини вибуху можна буде тільки після отримання результатів усіх призначених експертиз. Юлія Стафурова, Ілля Васильєв, Староконстантинів для інформаційного випуску.